Світлана Нікора – педагог, художниця і арт-терапевт з 10-річним стажем. Переконана, що арт-терапія – це суміш психології та творчості і дає змогу зазирнути у свою підсвідомість, встановити контакт із своїм внутрішнім «я» та знайти відповіді на запитання, маючи в руках лише пензлик чи олівець. Так, доброго ранку! Доброго ранку, Олена! Ви, мабуть, як справжній митець, не полюбляєте зранку прокидатися, чи я помиляюся? Так, ви помиляєтесь. Я люблю зранку. Зранку ясна голова і дуже добре працюється. Тоді як розпочинається ваш ранок? Одразу прокинулись і за пензлик? Ні, спочатку я йду вмиватися. Як звичайні люди. Зрозуміло. Сьогодні ми будемо виготовляти валентинки в незвичайних таких стилях, які сучасні, такі дуже корисні, я б сказала. Креативні. Креативні, так. І корисні, так. Що це за стилі в нас? Рацію. І так, у нас ось такі я принесла валентинки. Вони можете розглянути їх більш ближче. І вони створені ось такому стилі. Якщо ви подивитеся поближче, да, то ми бачимо, що форма розділена на такі сегменти, в яких різні візеруночки. Ви мені скажіть, у вас є така особливість, що ви коли щось слухаєте, там на лекції сидите і малюєте? І коли нервуєте, тоді коли я малюю. Так, у мене також є така особливість, і на лекціях у мене всі конспекти були розмальовані, і на педрадах особливо також сидиш і малюєш до кінця, вже в тебе весь блокнот. У візеруночках, і колеги кажуть, ну покажи, що ж там вийшло. Коли гарно малюєш, то гріх не показати, а от як я малюю, то я намагаюся нікому не показувати. Я вас переконаю, що це не так. Сьогодні така мета – переконати, що це доступно кожному, навіть тих, хто взагалі вважає, що він не вміє малювати. І я це завжди цим займалася, малювала, а потім дізналася, що виявляється, є таке направлення, зараз дуже популярне направлення в мистецтві дудлінг. Взагалі походить назва від слова дудл – каракуля, з англійської каракуля, і ось такі каракулі, якими можна… Дудлити ми всі вміємо. Дудлити, так, вміємо. Ось такими каракулями можна створити якусь цікаву форму, заповнити. Взагалі сам чистий дудлінг – це такий несвідомий малюнок, тим, чим ми займаємося. А ось ця вже техніка, це вже суміш дудлінгу і зентанглу. А чим в чому вони... різниця так, між дудлінгом і зентанглом? Так, ще раз, дудлінг – це у нас несвідомий малюнок, а зентангл – це вже свідомо направлений, зроблений, до речі, це винайшли цей метод, започаткували в американських художника, він та вона, і полягає він в тому, що ми створюємо малюнки у чіткому квадраті, а потім із цих квадратів створюється певна картина. А ось така суміш дудлінгу і зентанглу, коли вже заповнюється будь-яка форма. Чи це кішка, ну в мене зараз одні кішки та серця, тому що вже відчуваю подих весни, лише кішки та серця малюю. І ось коли у вас є форма і ви цілеспрямовано заповнюєте її різними візерунками, то це так і називається зен-дудлінг. Мені чомусь ці валентинки нагадують розфарбовки для дорослих. Тому є зараз дуже часто в книжкових магазинах, можна побачити в інтернеті, скачати, роздрукувати. Також там дуже дрібні візерунки, які потрібно замалювати на свій смак. Так і є. Оце ще так і дізналася, що існує дудлінг. Коли я побачила цей розмальовка антистресу, дивлюся, о, щось воно мені нагадує. Це мої візеруночки, які я малювала на листочках. Так. І що ми сьогодні будемо робити? Ми створимо з вами валентинку. Це, до речі, вам принесла. Не встигнемо, не дуже встигнемо, обмежений так? час. А ви скажіть, що для цього потрібно? Що для цього потрібно? Дуже мало потрібно. Потрібно лише листочок валентинка. І ручка. В даному випадку я вам принесла лінер. Ним дуже зручно малювати. І так, що ми робимо для цього? Ми беремо форму, яку ми будемо заповнювати, і тримайте, повторюйте, і розділяємо її на сектори. Беріть і розділяйте, малюйте прямо тут. Розділяємо на сектори, як вам заманеться.
можуть бути різні, різні. Ось я, наприклад, розділила тобто в мене 4. Хаотично можна, хаотично, так? Так, як вам підказує ваша рука, ваша підсвідомість. Піддивлятися. Так. І ми зараз будемо заповнювати ці сектори різними візерунками. На найпопулярніші почнемо із таких спіралей. Малюємо спіральки, вони дуже зручні, ними можна заповнити будь-яку форму, тому що вони можуть бути як великі, так і маленькі. Повторюйте за мною, ось така. Валентинка своїми руками, наскільки вона от відрізняється від звичайних подарунків, як ви гадаєте? Ви сюди вкладаєте частинку себе. Взагалі, зентангл, вам щось нагадує саме слово зен? Взагалі, зен, дзентангл, якщо правда, правильно вимовляти, то це буде дзентангл. Поки що в мене в голові тільки японська мова, ми вивчали. Так, дзен, це одне із понять дзен-буддизму. Взагалі, походить воно ще від однієї ступені йоги, аштанга-йоги, від х'яни, а це медитація, глибоке занурення, спостереження за своїм внутрішнім світом. Тому цей зентангл – це така певна форма медитації, тобто це і творчість, і медитація, і плюс задоволення отримуємо. У мене така дитяча вчинка вийшла. Чудово, давайте наступний ми заповнимо лускою. Робимо такі арочки. А чим ще можна заповнювати? Квіточками, сердечками, кружечками, кружальцями, так, чим хоч, чим вам заманеться. Будь-якими лініями, хвилястими. Ми з вами малюємо лише чорним кольором. Чи принципово це? Ні, це не принципово. Ось тут я малювала білим. Білий лінер, угу. Бачите, так? Ну все одно однотонне, так? Так, однотонне, а потім ви зможете це розфарбувати, взяти олівці і все це гарно розфарбувати. Ось такою лусочкою ми заповнили ще один сектор. І так, що це нам дає? Перше, навіщо ми це робили, навіть несвідомо, коли вимальовуємо всі ці візерунки на листочку, на папері. Це нам дає концентрацію. Mm-hmm. Це не говорить, що ми не слухаємо лекцію, чи не слухаємо нашого співрозмовника, коли довга телефонна розмова. Ні, навпаки, в нас високий ступінь концентрації, ми сприймаємо, але знаходимося в економ-режимі. Ось так ми економимо свої... Ресурси, так. Це дуже корисно для нас. І ось в мене був майстер-клас, і так цікаво було, одна учасниця, вона сказала, що я прийшла просто подивитися, про що, на що люди витрачають час. І пройшло півтори годинки, і вона каже, ви знаєте, це круто, тому що після такого сеансу, який кожен сам собі може влаштувати, ви заспокоїтеся, ви ніби відпочили, ніби сходили десь на свіже повітря побували, у вас ясність в голові, тому що це наше бурхливе море думок, його треба заспокоїти. І після цього не дивуйтеся, якщо ви після того, як ви помалювали ось ці каракулі, ви зможете знайти відповідь, побачити, не дуже знайти, ви її просто побачите, тому що це бурхливе море, воно заспокоїлося, наші думки, і ви просто побачили відповідь на те, що ви там думали, як поступити туди чи сюди, що зробити. І потім на поверхні ви вже через цю вже спокійну воду наших думок ми можемо побачити, що нам робити. Тому це дуже корисно і це якби передмедитативне. Тим, хто хоче займатися медитацією, можуть на початку займатися зентанглом, дудлінгом. Так, і я б радила навіть кожному хоча б один раз завітати на майстер-клас, дійсно, і спробувати намалювати щось таке незвичайне, ну чому б ні, і відволічитися трошки від звичайних сірих буднів і зробити якусь гарну річ. Так. Дякую вам за таку цікаву інформацію. І тепер, сподіваюсь, наші глядачі обов'язково запам'ятають, як правильно вимовляти ці стилі. Дудлінг – все просто, а зентангл – два слова. Так. Тобто створюйте ось такі незвичайні креативні валентинки і так, окрім того, це ще й приємно буде, бо подарували ви те, що зробили власними руками.